Продовжимо сєвєродонецькі теми, сєвєродонецьких буднів і формування громадянського суспільства. Цю тему будемо підіймати у нашому вечірньому, надвечірньому гостьовому блоці, бо він розпочинається просто зараз. У студії Олексій Свєтіков, громадський діяч, журналіст. Доброго вам вечора, здравствуйте. Добрий вечір. Перше запитання, давайте, скажімо так, якщо хочете, прокоментуйте те, що відбулося з цією стелою. На ваш погляд, це ознака формування громадянського суспільства у Сєвєродонецьку чи ні? Давайте, що стосується дій комунальників, є проєкт, і, звичайно, вони фарбували так, як передбачено проєктом. Не передбачено проєктом фарбування в жовтих і блакитні кольори. Не передбачено, тому комунальники робили так, як це передбачено проєктом. Що стосується перефарбування, я б хотів би звернути увагу, що насправді український прапор, він має дві смуги горизонтальні, так? Нижня жовта, верхня смуга синя має бути, не зовсім те, що зробили, не зовсім схоже на прапор, на державний прапор України. Насправді використані кольори державного прапора, але я не знаю, чому це має символізувати прапор України. Тобто я взагалі відносюсь до цієї ініціативи досить негативно, бо насправді вигляд стели з такими різнокольоровими літерами дуже сумнівний. Як ви вже красите, то можна б фарбувати, то можна було б зробити низ жовтим, літери по фарбувати в синій, це було б дійсно схоже на український прапор, але не те, що зробила наша громадськість. Тобто вона не має позитивного відношення до цієї дії, яка відбулася. Хотіли, як краще вийшло, як завжди? Я думаю, що так. Тим не менш, скажімо так, така ось позиція і наскільки цей крок взагалі може свідчити про формування громадянського суспільства. Зрозуміло, що комусь подобається, комусь не подобається, але ось оця диванна сотня, я так називають просто людей, що у Фейсбуку спілкуються, обговорюють, вона, ось бачите, виходить і робить реальні справи. Так було там на Майдані, так відповідним чином, так і з волонтерами у зоні АТО. Чи свідчить цей жест про те, що у Сєвєродонецьку так само є когорта людей, тепер вже буде зростати? Цю акцію здійснили досить відомі в Сєвєродонецьку громадські діячі громадські. Вони всі відносяться до руху очищення, так званого. Більшість цих людей з партії «Самопоміч». Тут це досить відомі у місті люди. Звичайно, це люди, які з'явилися на увазі суспільства саме через ті останні події, які у нас відбуваються зараз у державі. Зрозуміло. Тим не менш, скажімо так, будемо продовжувати ситуацію, що відбувається із громадянським суспільством у Сєвєродонецьку. Ми бачимо, що є певний жест і багато хто коментує це як появу і вже там, що на повний голос про себе заявляє, про українське налаштована громадськість. Скажіть, все ж таки, чому ж ця громадськість, на ваш погляд, зараз під час ось цих подій із владою у місті Сєвєродонецьку виступає ось таким чином? Що зараз, на ваш погляд, відбувається із владою у Сєвєродонецьку? Тому що бачимо, що є, здавалося б, опозиційний блок, котрий був з Казаковим очільником міста, дуже близький, тепер вони розсварилися, патріоти залишилися осторонь. В усіх ми питали, що відбувається і продовжує відбуватися, вас не запитували. Яка ваша думка? Що стосується ситуації у місті, відбулося так, як відбулося. Більшість завдяки
Тому що вони залучили депутатів від «Батьківщини» і депутатів від регіональної партії. Більшість належить опозиційному блоку. Є реальна позиція, яку складають депутати від нашого краю, «Самопомічі» і блоку Петра Порошенка. І ну, насправді, дійсно, Казаков на початку виборчої кампанії був достатньо близький до опозиційного блоку, але потім вже на другому турі він відмежувався від опозиційного блоку і намагався перемогти як незалежний кандидат, як незалежний міський голова. І та ситуація, яка склалася, ну, на мій погляд, вона була дуже непогана для міста. Тобто є досить незалежний міський голова, є якась більшість, хай вона з опозиційним блоком, є опозиція, три сторони, які добре контролювали одна одну. І це давало надію місту на такий динамічний розвиток. Це насправді дуже добре, що немає там переважної більшості домінуючої сили, як раніше у місті. Але трапилось так, як трапилось, що міський голова був незаконно, на мій погляд, незаконно за рішенням суду, був відсторонений від посади. Так, і ну, це нанесло багато шкоди місту, вже нанесло багато шкоди, бо місто втратило багато і з точки зору використання фінансів, вже втратило достатньо багато. І ну, у нас не дуже втішні перспективи, що це нарешті якось якимось чином стабілізується ця ситуація, бо навіть після того, як... А у мене немає сумнівів, що апеляційний суд відхилить апеляційну скаргу міської ради, і Казаков повернеться на своє крісло, але дуже великий сумнів, що йому дадуть працювати. І місто от завдяки цьому ну, на невизначений час ну, залишається в такому стані погано керованому, коли можна було б зробити дуже багато для цього міста. Є зараз підстави, тобто ну, унікальна можливість для міста Сєвєродонецька покращити життя своїх мешканців завдяки тому, що це стало обласним центром. Тобто багато грошей в обласному центрі, можна було б багато зробити для цього міста. Але наші депутати поки що займаються не вирішенням нагальних питань міста і мешканців міста, а от з'ясуванням, там, хто головніший у міській владі. Цікава ваша позиція з приводу того, яка ну, от, ситуація із Сєвєродонецьким, ну, мабуть, найголовнішим підприємством, Сєвєродонецьким Азотом. Тому що от у цій студії неодноразово говорять, що тепер, станом на зараз, від міської ради Азот певним чином відкараскався і обійняв таку позицію ну, більш обособлену, чи що. Тобто немає такої, знаєте, як раніше ось цієї такої, ну, скажімо так, упряжки місто-підприємство. Ви неодноразово ну, відомі критикою на адресу екс і там де-юре сьогоднішнього мера, мера Казакова. Чи пов'язано це, скажімо так, усунення Казакова із втратою певних таких зв'язків, на ваш погляд? Ні, жодним чином це не пов'язано з Азотом. Відсторонення Казакова було це суто боротьба за владу у міській раді. Що стосується стосунків з Азотом, ну, вони дійсно зараз достатньо складні. У підприємства ну, ситуація не дуже гарна сьогодні. Так, і вона неодноразово там намагалася вирішити проблеми, у тому числі за рахунок міста. Тобто ми пам'ятаємо спробу підняти тарифи на очищення стоків міських, коли вони мали утричі піднятися, але от, ну, завдяки, я думаю, що супротиву, який у місті виник, ну, це не вдалося зробити. Так, тобто, звичайно, підприємство, воно приватне підприємство, воно намагається вирішити власні проблеми. Проблемою є те, що при той ціні на газ, яка зараз є
ну, не дуже видно перспективи на рентабельну роботу аміачних виробництв, які є провідними на підприємстві. Тим не менше, звичайно, підприємство може працювати на покупному аміаку, може працювати і давати продукцію, яка потрібна зараз країні. Дуже потрібна, аміачна селітра потрібна в країні. Але я думаю, що тут велика проблема, дві великих проблеми. Це перше, це близість лінії фронту, а це викликає небезпеку при запуску такого підприємства. І друге, це відсутність другого джерела електроживлення. А якщо у нас залишається одне джерело електроживлення, то запуск такого великого підприємства, воно має великі ризики. Для населення в тому числі. А запуск буде? Юрій Гарбуз заявляв, що буде 1 июня, якщо я не помиляюсь. Дві тижні. Насправді губернатор не є власником цього підприємства, і запускати це підприємство чи ні, буде вирішувати все-таки власник підприємства, а не губернатор. Тобто ну, нас минулого року там запустили це підприємство на 2 місяці на привозному аміаку, який привозили з Росії. Так, але я думаю, що це було невигідно з точки зору економіки, і це було нанесло збитки підприємству, насправді, було суто політичне рішення щодо його запуску. Ну, це коли Геннадій Москаль приносив на прес-конференції, чували із селітрою, перша, мовляв, після повоєнна селітра. Насправді, ну, в таке втручання в економіку, ну, нас не дуже б хотілося б, щоб наша влада це робила, бо насправді господарникам краще видно, чи можна запускати підприємство в цій ситуації, чи не можна запускати. Все-таки нехай це роблять вони, а що треба зробити Гарбузу, це все-таки забезпечити область другою, принаймні другою лінією електроживлення. От тоді б можна було б вже казати про запуск НПЗ, а вони хотіли запускатися, там менше небезпеки, ніж на азоті. Вони хотілися запускатися, але не запустилися саме через те, що у них немає другого джерела живлення на сьогодні. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, ну, цікавий момент, що краще для Сєвєродонецька? Це отримання статусу обласного центру при втраті азоту, чи позбавлення статусу обласного центру, але запуску азоту? Ну, в Сєвєродонецьку дуже вигідно, на мій погляд, дуже вигідна ситуація, стан, що Сєвєродонецьк є обласним центром, і Сєвєродонецьку дійсно, і не лише Сєвєродонецьку, а й Луганській області дуже потрібно, щоб запрацював азот. Насправді це дуже потрібно усій області, але є об'єктивні чинники, які там дозволяють чи не дозволяють запустити ще підприємство. Тут не можна противиставляти і те, і інше місту потрібно. І азот, і статус обласного центру вигідне місто. Городу нужно, но город многое потерял за время судов, за время перестановок в Сєвєродонецькому горсовете. А что может решить вопрос конфликтов? Перевыборы? Ну, насправді є невелика надія, що після повернення Казакова на посаду сторони якось домовляться і, ну, знайдуть порозуміння якесь і почнуть разом працювати, тим більше, що законом визначені повноваження і міського голови, повноваження міської ради, вони мають просто не влазити в повноваження іншої сторони і працювати. Один робить одну роботу, інший роблять другу роботу і разом приносять користь місту. Якщо цього не буде, то мають бути вибори. Позачергові, чи депутатів, чи міського голови, але ситуацію, звичайно, треба вирішувати. Те, що змінилася обласна влада, чи вплине якось на ситуацію, тому що, ну, бачимо, принаймні так, візуально, поки не було, ну, такого, скажімо так, питання Руба ніхто не справив, запитання у лоба Гарбузу безпосередньо ніхто не поставив. З приводу того, як він ставиться до, ну, тут всі просто персоніфікують певні проблеми, там, зокрема, до Пригеби, наприклад, так? Ніхто йому таке запитання не поставив, прес-конференція там ще буде, але вже тепер мають певні сигнали надходити, вони надходять. З приводу того, що Сєвєродонецьку треба приділяти більше уваги від того ж таки Гарбуза, і певні, ну, такі
перформанси 9 травня у День пам'яті, вони відбулися. На ваш погляд, зміна ця вплине на там, не знаю, легітимізацію, як так модно висловлюватися, діючого фактичного очільника міста? Ну, згідно з закону, при ГЕБу є виконуючим обов'язки, і це, ну, ситуація така не дуже правильна, і чим скоріше буде очільник міста легітимний, дійсно легітимний, обраний виборцями. Я перепрошую, але ми пам'ятаємо Лисичанськ. Скільки там був виконувач обов'язків мера міста? Ну, досить тривалий час у зв'язку із Дунаївською виборною посадою. Так. І не відбулося виборів? Але там була і Власов, секретар міськради, і більшість депутатів. Там були з однієї політичної сили. В Сєрнецьку, на відміну від ситуації в Лисичанську, досить потужна позиція є насправді. Так, мені здається, що Гарбус міг би мати позитивний вплив на вирішення ситуації, яка склалася в Сєвєродонецьку, дійсно, міг би це зробити. Але от, за моєю оцінкою, що все-таки, спостерігаючи перші його дії, я думаю, що він буде більш прихильним до Сєвєродонецької міської ради, ніж був Тука. Зрозуміло. Дякуємо вам за ось ці коментарі. Дякуємо за те, що обговорили із нами ситуацію у Сєвєродонецьку. Пан Светіков був у нас у гостях. Дякуємо. Приходьте ще. Обов'язково будемо раді вас бачити у цій студії на цьому місці. Шановні Петернове, і вас ми так само будемо раді бачити біля екранів телевізорів. Це вам здається, що ми вас не бачимо. Насправді видно все. Лоджевьем прерывается, но не прощается. В 19.15 у нас традиционные блок АТО, далее гостевой блок в 20.00. Но в 17.30 не пропустите «Рідну Україну», играйте с Александром Шелестом, выигрывайте призы. Тож, обов'язково залишайтеся на телеканалі «Лот» і стежте за нашими подальшими живими ефірами. Це «Живе телебачення» і працює воно для вас. Не перемикайте, обов'язково побачимось дуже скоро.